Шановні колеги, всім доброго дня. Оскільки я є науковим керівником Зубача, то освіта положення передаю свої повноваження Татарченка Романа Сергійовича. Романа Сергійовича, будь ласка, вам слово. Доброго дня, шановні члени Ради. Шановні присутні, за даними реєстраційної картки присутності членів спеціалізованої ради Д26062-19, з 14 людей присутні 14, кворум є, при цьому 7 членів ради є докторами наук за фахом спеціальності дисертації, яка сьогодні виноситься на запис. Тому ми можемо приступати до нашого засідання. На порядку денному одне питання, основне, друге різне. Перше – це захист дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-12-02 телекомунікаційні системи та мережі. Здобувач Глубокова Людмила Петрівна. Тема дисертації – метод квазіортогонального частотного розділення каналів з когнітивних радіомереж. Якщо зауважень до цього порядку денного немає, то перейдемо до захисту дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за озвученою спеціальністю. Немає зауважень? Немає. До захисту представлена дисертаційна робота Глубокової Людмили Петрівна «Метод квазіортогонального частотного розділення каналів когнітивних радіомереж». Науковий керівник Козловський Валерій Валерійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри засобів захисту інформації Національного авіаційного університету. Присутні. Офіційні опоненти. Доктор технічних наук, професор Виноградов Микола Анатолійович, професор кафедри комп'ютерних інформаційних технологій Національного авіаційного університету. Присутні. І другий опонент – це кандидат технічних наук, доцент Руденко Наталія Вікторівна, завідувач кафедри мобільних та відеоінформаційних технологій Державного університету телекомунікації. Також присутні. Таким чином ми можемо переходити до слова здобувача, але спершу треба надати слово для доповіді про подані дисертантам документи та про їхню відповідність установленим вимогам. І це слово надається вченому секретарю Торовському Олександру Леонідовичу. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановний голово. Представляю здобувача Глубокову Людмилу Петрівну до спеціалізованої вченої ради. В ході розгляду дисертаційної роботи Глубокова Людмила Петрівна представила такі документи. Заява на ім'я голови спеціалізованої вченої ради з проханням прийняти дисертацію до розгляду, які зазначено, що дисертаційна робота захищається вперше. Особовий листок собліку кадрів з оформлення 2 ДПС з такими відомостями. Глубокова Людмила Петрівна народилася 21 січня 1978 року в місті Севастополь. У 2001 році закінчила Київський міжнародний університет цивільної авіації зі спеціальністю технічна експлуатація транспортного електронного обладнання і отримала кваліфікацію радіоінженера. Місце роботи – Національний авіаційний університет, факультет кібербезпеки програмної інженерії, посада – старший викладач кафедри засобів захисту інформації. Копія диплома спеціаліста Київського міжнародного університету цивільної авіації, де зазначено, що Глубокова Людмила Петрівна отримала повну вищу освіту за спеціальністю технічна експлуатація транспортного радіоелектронного обладнання і здобула кваліфікацію радіоінженера. Представлено виняток з протоколу розширеного засідання кафедри засобів захисту інформації факультету кібербезпеки та програмної інженерії Національного авіаційного університету. Представлено рішення експертної комісії спеціалізованої вченої ради в складі професорів Мельника Юрія Віталійовича, Журитівського, Богдана Юрійовича, Олешки та Марії Івановича. Представлені копії усіх наукових прес, які перераховані в автореферату та ротації дисертаційної роботи. Подано автореферат та примірні дисертації, що представлені до захисту. Тема роботи в остаточній редакції затверджена на засіданні вченої ради Національного авіаційного університету 10 лютого 2016 року. Протокол номер 1. Згідно наказу МОН номер 758 14 липня 2014 року. Електронні версії автореферату і дисертації і пізніше, ніж за місяць до захисту, а саме 29 липня, а відгуки офіційних опонентів за 10 днів до захисту, а саме 21 серпня, були розміщені на сайті університету в електронному репозитарії. Усі документи подані у відповідності до чинних вимог. Дякую за увагу. Чи є запитання до вченого секретаря? Немає. Дякуємо. Тоді слово надається супроводчу
для викладення основних положень дисертаційної роботи. Людмила Петрівна, скільки вам потрібно часу? Доброго дня всім присутнім. Десь 15 хвилин. Добре, ви маєте ці 15 хвилин, можете починати. Доброго дня, шановні голови, шановні члени Ради. Вашій увазі хочу представити роботу на тему метод квазіортогонального частотного розділення каналів в когнітивних радіомережах. Мета дослідження, об'єкт дослідження, предмет дослідження. Для досягнення поставленої мети було розв'язано такі задачі. Аналіз загальних характеристик когнітивних радіосистем, розробка методу квазіортогонального частотного розділення каналів, розробка методу визначення збігів позицій частотних піднесущих при QFDM, розробка імітаційної моделі процесу формування частотних планів для QFDM. Також було дослідження взаємокореляційних властивостей сформованих частотних планів на основі QFDM. Наукова новизна результатів наступна. Було удосконалено метод квазіортогонального доступу на піднесущих частотах. Було вперше розроблено метод визначення співпадаючих частотних позицій піднесущих для QFDM. Було удосконалено метод отримання функції OFDM-сигналу з використанням методу Фейера підсумування середніх арифметичних сум ряду. Також була вперше розроблена імітаційна модель процесу формування ансамблю частотних планів для QFDM. Було здійснено аналіз сучасних когнітивних радіосистем. Виявлено, що використання тимчасово незайнятих смуг спектру спектральних дир, як показано на рисунку 5.1, дозволить підвищити ефективність використання радіоспектру в більшості діапазонів. Таким чином дасть можливість збільшити кількість абонентів безпровідних систем зв'язку. Для вирішення проблеми збільшення частотних колізій при швидкому зростанні кількості абонентів мережі в роботі було розроблено удосконалений метод квазіортогонального частотного розділення каналів. В таблиці 6 показано порівняння характеристик методу з існуючими технологіями розділення каналів, а саме ортогонального, неортогонального та FES-OFDM. Загалом, проаналізовані методи хоч і пропонують часткове рішення задачі боротьби з багатоприменевістю і особливостями передачі інформації, проте володіють рядом значних недоліків. Особливістю розробленого методу є те, що кожен частотний план має свою величину рознесення між піднесучими частотами, відмінно від величин рознесення в інших частотних планах ансамблю, що дозволяє ефективно використовувати незайняті спектральні дири. Було розроблено алгоритм формування ансамблю складних QFDM-сигналів, показано на рисунку 7.1. Було виведено загальноаналітичний вираз функції сигналу, що являє собою вдосконалену формулу процесу формування OFDM-сигналу. Формула 7.1. В якості прикладу для ілюстрації принципу роботи методу QFDM обрано 4 частотних плани, кожен з яких має свою кількість піднесучих частот з різними інтервалами їх рознесення. На цьому слайді показано вигляд частотних планів в залежності від ширини
смуги частот і кількості піднесучих. Для зменшення рівня внутрішньосистемних завад було розроблено мого доступу. Шляхом розрахунку коефіцієнтів взаємної кореляції та попарного порівняння частотних планів було показано, які частотні позиції піднесучих будуть співпадати. На рисунку 9.1 показано, що одночасно відбувається співпадіння не більш по одній позиції в кожній з двох послідовностей, які порівнюються. Співпадаючі позиції відкидаються, а відібрані частотні плани формують ансамбль, який приймається для подальшого синтезу сигналів. Для розробленого методу квазіортагонального частотного розділення каналів було проведено дослідження похибок відновлення сигналів після прийому та опрацювання цифровими методами. Через обмеження числа членів розкладання ряду Фур'є виникають пульсації гіпса, які спотворюють форму вихідної функції і також ускладнюють процес подальшої математичної обробки. Це ми можемо бачити на рисунку 10.1. Для усунення цього ефекту було досліджено процес підсумування ряду Фур'є з використанням спектральних згладжуючих функцій. Показано, що підсумування з використанням множника Фейра дає оптимальний результат згладжування вихідного сигналу, тобто амплітуда пульсації гіпса зменшується. Було проведено моделювання OFDM-сигналу із застосуванням процедури згладжування по Фейру. Видно, що використання згладжуючого ядра Фейра помітно зменшує величину викидів бічних пелюсток піднесучих. Отже, результуючи відновлений сигнал має форму більш близьку до прямокутної. І значення структуральної ефективності сигналу покращується. Також було додатково здійснено порівняння факторів впливу частоти дискретизації та числа членів ряду розкладання на похибки відновлення сигналів. Видно, що точність відновлення сигналу краща при більшій частоті дискретизації. Проте, при невиконанні умов ортогональності системи базисних функцій, збільшення числа членів розкладання в ряд вже не є таким ефективним рішенням. Для підтвердження отриманих результатів здійснена розробка імітаційної моделі процесу формування ансамблю частотних планів для QFDM. Було змодельовано ансамбль складних сигналів, в якому після видалення співпадаючих частотних планів представлено 37 частотних планів для ширини смуги частот 20 МГц. Також було проведено аналіз залежності максимальних викидів бічних пелюсток функції взаємної кореляції частотних планів, показано на рисунку 13.1. Що зі зміною ширини підканалів та кількості піднесучих в частотному плані значення, рівня взаємної кореляції між частотними планами збільшується, але не перевищує допустимого значення 10%. Було зроблено і розраховано математичне очікування та середнє квадратичне відхилення взаємокореляційної функції двох порівнювальних частотних планів. Показано вплив зміни ширини і кількості підканалів на рівень внутрішньосистемних завад. Було здійснено моделювання методу визначення збігів позиції піднесучих для 50 планів. Частотні плани було попарно порівняно між собою і показано графіки значення коефіцієнта кореляції після видалення частотних планів з ансамблю. З графіків ми можемо бачити, що коефіцієнт взаємної кореляції для значення ширини смуги в 20 МГц
лежить в допустимих межах до 10%. Це у нас рисунок 15.1а. При моделюванні для значення ширини смуги частот 15 МГц отримали максимальне значення коефіцієнта кореляції близько 40%. Це рисунок 15.1b. Отже, збільшуючи значення ширини спектру при незмінній швидкості передачі інформації, можна досягти необхідного значення рівнів взаємокореляційної функції порівнювальних частотних планів. Результати моделювання показують ефективність запропонованих методів та алгоритмів. Таким чином, можна стверджувати, що мета роботи досягнута. Практична цінність запропонованих результатів полягає в підвищенні пропускної спроможності когнітивної радіосистеми. Отримуємо спрощення процесу формування частотних планів. Досягається зменшення рівня внутрішньосистемних завад до величини порядка 5%. При розширенні доступної ширини смуги значення частот взаємокореляційної функції частотних планів не перевищує 10%. На основі отриманих результатів сформовано висновки і рекомендації по збільшенню об'єму частотних планів та створенню ансамблів складних сигналів з низкою взаємодії в частотній області. Основні результати дисертаційної роботи опубліковані у 18 наукових працях, серед яких 7 статей у фахових виданнях, 11 доповідей на міжнародних наукових конференціях. Отримані в дисертаційній роботі наукові результати були використані в науково-дослідній роботі, яка виконувалась у Національній академії Національної гвардії України під назвою «Поляна-3». Та впроваджені в навчальний процес кафедри телекомунікацій, медійних та інтелектуальних технологій Хмельницького національного університету. Дякую за увагу. Дякуємо за доповідь, колеги, чи є запитання до доповідача? Професор Лайн. Скажіть, будь ласка, на четвертому слайді ви от не показуєте наукову невизну отриманих результатів. Скажіть, будь ласка, у чому, на вашу думку, основна наукова невизна вашої роботи? Дякую за запитання. Розвиток методу квазіортогонального доступу на піднесущих частотах, який базується на неортогональному використанні частотних смуг підканалів, на відміну від раніше запропонованих методів квазіортогонального доступу, у представленій роботі отримані кількісні оцінки ефективності модифікованого методу. Дякую. І ще, будь ласка, одне запитання, якщо можна. На наступному слайді, на п'ятому. Скажіть, будь ласка, чи можна, в принципі, використовувати ваш метод у когнітивних мережах з різними технологіями радіодоступу та динамічної адаптації до стану середовища функціонувати? Дякую за запитання. Дивлячись на слайд 5, радіодоступ за своїм принципом реалізується засобами фізичного рівня, тобто реалізація передачі необроблених бітів по каналу зв'язку. Тому зміна технології радіодоступу потребує кілька налаштувань енергетичних характеристик радіомережі, таких як чутливість приймача та потужність передавача системи зв'язку. Добре, зрозумів. Дякую. Спасибо.
Георгий Тимонович, профессор Наконечный был обращен. Людмила Катерина, такое питание. На слайде номер 8, покажите нас. Вы зараз синтезованого ансамбля. Так, по цей. А скажіть, будь ласка, які параметри створення частотних тканів досліджуються? Дякую за запитання. Дивлячись на слайд 8, ми можемо бачити, що до основних параметрів частотного плану зазвичай відносять кількість піднесущих, суму частотних інтервалів, місця збігу частотних позицій, також номера частотних піднесущих, що співпали. Це поняття ми докладно розглядали у третьому розділі моєї дисертації. Дякую. Тоді давайте ще слайд номер 10 покажіть, будь ласка. Ви сказали, що... Який слайд? Перепрошую. Дякую. 10. Я не почула, який слайд? 10. 10? Відкрою. Так ось на цьому, розказуючи про цей слайд, ви сказали, що і сказала на можливість використання ряду зважуючих функцій. Тому питання, а в чому перевага вибору функції саме Фейера, яку ви запропонували, в чому його перевага по відношенню з дискретним перетворенням Фур'є? Дякую за запитання. Як відомо, рівномірне згладжування з найнижчим рівнем вічних пелюсток можуть нам дати тільки функції Дольфа-Чебишева. Але це має лише місце для одиночного сигналу, який згладжується. В нас є набор піднесучих OFDM-сигналу. Все ж таки краще взяти Фейера або Ланцоша. Тільки вони можуть гарантувати рівномірну або монотонну збіжність частотних сум ряду до функції, яку ми розглядали. Дякую, я задоволений. Професор Скоропович. Будь ласка, скажіть от з точки зору практики, наскільки складно реалізувати ті підходи, які ви пропонуєте? Буває такі випадки, що коли були винайдені пропозиції, і вони не могли бути реалізовані протягом сторіч, але наскільки ваш підхід реалізуєте і наскільки складна це буде? Дякую за запитання. Апаратна реалізація запропонованого методу QFDM досить проста, її реалізація. Базові операції реалізуються методами цифрової обробки з використанням алгоритму швидкого перетворення Фур'є. Ніяких доробок додаткових не треба, просто програмне забезпечення, так? Так, так, так. Добре, тоді ще раз питання. Ну, а ви бачите якусь перспективу розвитку ваших результатів? Чи це вже якийсь такий тупик? Можемо розвивати? Прошу повторити, я нічого не почула. Я хотів би перспективи розвитку ваших основних результатів. Є якісь у вас міркування щодо того, куди рухатись? Ви все-таки не доктор, але поки що кандидат, так? Кандидат – це що? Перспектива подальшої дослідження. Ви бачите якусь перспективу розвитку цих результатів? Чи це вже все? Дякую за запитання. Розроблені методи ми можемо успішно використовувати у будь-яких безпровідних абонентських пристроях, наприклад, у смартфонах,
зв'язаних з ними мережах. Когнитивні мережі можуть бути достатньо автономними і розумними при виборі і використанні доступних радіоресурсів і мережних комунікацій. Правила таких пристроїв залежать від потреб користувачів. Наприклад, ми можемо це випробовувати в когнітивних інтернет-речей або в SD-радіо. Також, так. Да. До шостого слайду поверніться, будь ласка. Будь ласка, уточніть, як зміниться технологія радіодоступу, яка базується на вплив ДІЕМ в залежності від масштабу мережі? Дивлячись на цю таблицю, тут можна посилатися на ідею когнітивної мережі, яка здатна отримувати та аналізувати інформацію про параметри та стан мережі. Звісно, від масштабу мережі напряму залежить апаратна та програмна складність системи радіодоступу. При проєктуванні мережі будь-якого масштабу треба враховувати імовірність збігів позицій частотних піднесущих, властивості ансамблів складних сигналів, параметри планів тощо. І таке питання ще. Як мінімізуються взаємні структури частотних піднесущих і запрошень умови теореми Гідлінга? Дякую за запитання. З використанням розробленої імітаційної статистичної моделі процесу формування частотних планів проведено порівняльний аналіз різних згладжуючих ядер за критерієм максимальної спектральної ефективності OFDM-сигналу. Було встановлено, що при використанні наборів піднесущих OFDM-сигналу зі згладжуючим ядром Фейера ми можемо досягти найкращих результатів. Дякую. Ще одне таке питання. Згадали, коли наступний слайд показували, згадали спектральну ефективність, знову ж відповіді згадали спектральну ефективність. Конкретизуйте, будь ласка, поняття спектральної ефективності. Що це таке? Дякую за запитання. Ефективність використання спектру системи радіозв'язку виражається комплексним критерієм. До цього входять корисний ефект, який отримується за допомогою системи радіозв'язку, ширина смуги частот, геометричне рознесення – це зазвичай площа покриття, довжина сигналу або фактичний час роботи. Для практичних цілей використовують порівняння двох бічних типів радіосистем, які забезпечують одну і ту ж службу. Дякую. Так, ще є запитання. Професор Доровський, в мене є одне невеличке запитання. Давайте 16-й слайд подивимося. 16-й слайд, там є практичні цінності. На вашому пункті цього слайду вам зазначено, що ваш платить достатньо істотно підвищує можливості
сценарію QFDM по підвищенню ефективності їх застосування. Ну, весь час розмова йде про когнітивне радіо. А як ви вважаєте, ваші методи можна бути прийняті для того, щоб покращити ефективність використання інших радіосистем, крім когнітивного радіо? Дякую за запитання. Не зовсім зрозуміло. Будь ласка, повторіть, будь ласка. Щоб ви не почули, в яких радіомережах можна використовувати запропонований вами метод, крім когнітивного радіо? Ми можемо використовувати у смартфонах, в будь-яких мережах, пов'язані з ними. В принципі, відповідь, добре, я думаю, відповідь задоволений. Все, дякую. Так, ще є запитання? Так, від мене два короткі запитання. Слайд номер 5, будь ласка, відкрийте. Тут у вас показані спектральні діри, да, на графіку. А розкажіть, будь ласка, як ви використовуєте ці спектральні діри для вибору вільних частот, щоб не було впливу на так звані ліцензовані частоти? Дякую за запитання. Система постійно аналізує спектр радіосигналу, навколишні фонові сигнали і поведінку користувачів мережі. Базова станція, зібравши всю інформацію про частотний діапазон, а також місце знаходження по GPS, сама визначає, які частоти можуть бути використані для встановлення зв'язку. При вже встановленому зв'язку система періодично сама сканує частотний діапазон на випадок появи нових сигналів. І при виявленні таких відразу ж перебудовуються на інші частоти. Добре, дякую. У вас там ще було наведено три слайди, здається, три чи чотири, з результатами моделювання. А в якому програмному середовищі відбувалось моделювання? Моделювання ми робили в MATLAB. Всі розрахунки в цієї програмі ми проводили. Добре, дякую. Колеги, чи є ще питання? Немає, так? Дякуємо вам за доповідь, дякуємо за відповіді на запитання. Тепер слово за процедурою надається науковому керівнику. Валерію Валерійовичу, вам слово. Да, будь ласка, сфокусуйтесь на якісних характеристиках замовлення. Шановні члени спеціалізованої вчені ради, я хочу сказати, ми працюємо вже над цією тематикою більше 7 років. Кожен продав себе показав, дуже досвідченим педагогом, користується повагою студентів, у викладачів, у членів кафедри. Дуже приємно було працювати всі цей період, тому що автономія Людмила Петрівна показала себе не тільки досвідченим педагогом, але вже звершившимся конкурсом. Тому дуже прошу підтримати цю роботу. Дякую. Дякую, Валерій Валерійович. Можете сісти. Тепер за процедурою слово надається вченому секретарю для оголошення відгуків на авторитет дисертації.
Шановні члени Ради, на автореферат побутової Людмили Петрівни надійшло 8 відгуків. Всі вони позитивні. З огляду на це, я з вашого дозволу зупинюсь на зауваження. Перший відгук від кандидата публічних групи доцента кафедри електроніки та телекомунікації Луцького національного технічного університету Михайла Євсюка. Зауваження наступне. В авторефераті не вказано, як враховуються перешкоди від одночасної роботи станції різних абонентів системи в загальній службі частот. В запропонованому алгоритмі формування ансамблю сигналів варто виділити, як оцінюється рівень схожості частотних планів. Другий відгук. Відгуки доктора технічних наук, професора кафедри телекомунікації, медійних та індивідуальних технологій Хмельницького національного університету Юрія Войта. З такими зауваженнями. Відсутність в авторефераті загального опису переваг систем когнітивного рання. Представлення алгоритму формування складних QFDM-сигналів у вигляді блоксхеми спростило б його сприйняття. Третій відгук від доктора технічних наук, доцента, професора кафедри транспортного зв'язку Українського державного університету залізничного транспорту Катерини Трюбчаніної. З такими зауваженнями. Задача моніторингу вільних частот є досить складною, потребує детального аналізу, проте варто буде відзначити, як забезпечується підстроювання параметрів приймальних пристроїв когнітивних мереж, так, щоб передача даних не виходила за межі інсіційної частоти. В автореференті деякі формули, а саме формула 8 та формула 13, не мають розшифрування, що ускладнює розуміння матеріалу. Четвертий відгук від доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри кібербезпеки та комп'ютерної інженерії Київського національного університету будівництва та архітектури Хлопоніна Юрія. З такими зауваженнями. Задача дослідження включає завдання підвищення заводостійкості мережі. А як здійснюється захист каналів від прояви заварки застосування часового розподілу, не вказано. У дореференті недостатньо описаний метод визначення співпадаючих частотних позицій в різних частотних планах ансамблю. Сьогодні було б це навести на приклад. П'ятий відгук. Відгук від доктора технічних наук, професора кафедри основ радіотехніки Харківського національного університету радіоелектроніки ЦОПи Олексія. З такими зауваженнями. В першому розділі було здійснено аналіз найбільш розповсюджених методів частотного розділення каналів ортогонального, неортогонального та фаз QFDM. Рекомендуємо виділити існуючі недоліки цих технологій. По рефераті не вказано, в якому середовищі проводилось моделювання. Шостий відгук. Відгук від доктора технічних наук, професора кафедри кібербезпеки та захисту інформації Київського національного університету імені Тараса Шевченка Люби Сергія. Зауваження. Для запропонованого методу отримання функції QFDM-сигналу з використанням методу Фаєра не вказано, які досліджувані параметри мали максимальний вплив на величину похибки відновлення сигналу. В описі практичного значення отриманих результатів не вказано, наскільки є основною апаратна реалізація технології QFDM. Сьомий відгук від доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри безпеки інформації та телекомунікації Національного технічного університету Дніпровська політехніка Корнієнка Валерія. З такими зауваженнями. Конкретно не сформульовані переваги методу QFDM в порівнянні з неортогональними системами доступу. Проведення в автореферанті прикладу формування дискретного сигналу при застосуванні строгого перетворення Фур'є вихідної функції статичними задаваннями є дещо надлишковим. Можна обмежитись загальними положеннями, описом отриманих результатів та висновки. Восьмий відгук від доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри кібербезпеки та програмного забезпечення Центрального науково-технічного університету Смірнова Олександра з такими зауваженнями. Запропоновані методи засновані на концепції когнітивних радіомереж, а хотілося б бачити основні завдання і відмінності системи когнітивного радіо. Автору варто було б розглянути методи розширення спектру і проблеми організації зв'язку з рухомими об'єктами, в тому числі, що рухається з великою швидкістю. Доповідь закінчу, дякую за увагу. Дякуємо. Олександр Леонідович, Людмила Петрівна, вам надається змога відповісти на зауваження, які були зазначені у відгуку. Дякую за зауваження. Всі зауваження ми врахуємо у подовшій роботі і постараємося виконати. Будемо працювати в цьому напрямку. Добре. Дякую за увагу. Дякуємо.
Надалі за процедурою слово надається офіційним опонентам. Слово надається професору Виноградову Миколі Анатолійовичу. Шановний головуючий, шановні члени ради, шановні присутні, у відгуку відмічені усі, представлені усі пункти відгуку, які потрібно мати на згідно з вимогами. Згідно з вимогами атестаційного органу України. Тому я не буду зачитувати, скажу тільки кілька слів стосовно актуальності теми. Основним досягненням, якщо висловлюватись високим шчитом, дисертанта та недоліком. Актуальність обумовлено, по суті, обмеженістю ресурсів, крайньою обмеженістю ресурсів, і тим, що ресурси, які маються, зовсім несподівано, швидко виснажуються. Це обумовлено тим, що нові програмні додатки мають все більшу і більшу ресурсоємність. Це недолік, ця вимога ще усугубляється тим, що ми працюємо з радіомережами. А обмеженість ресурсів радіомереж ще більша, ніж обмеженість ресурсів проводових мереж, скажімо так. Ви знаєте, квазі УФДМ, по суті, всі технології УФДМ являються строго ортогональними лише на частотному та часовому діапазонах нескінченного розміру. Як тільки ми обмежуємо, наприклад, полосу смугу частот, або обмежуємо протяжність сигналів у часі, сигнал негайно стає квазі-частотно квазі-фреквенці. Квазі-частотний, зараз скажу, УФДМ, квазі-фреквенсі, завжди УФДМ стає квазі-частотним при обмеженості частотного діапазону і обмеженості часового діапазону. Тому дисертант тут була просто повинна зв'язатися з квазі-ортогональним доступом. І основні результати, які отримані дисертантом, на мій погляд, такі основні, найбільш відомі, найбільш вагомі результати – це оптимізація QFDM. Друге – спектральна ефективність. Це дуже складне поняття. І по сю пору я не чув на захистах щось таке більш-менш строге визначення спектральної ефективності. І заслуга здобувача заключається в тому, що вона працювала на фундаментальних поняттях. Це розподіл енергії сигналу по
часу та частоті. Тобто на функції невизначеності сигналу. Це, на мій погляд, дуже гарне досягнення дисертанта. Ну і нарешті метод Фейера. Ви знаєте, що ряд Фур'є неперервної функції, строго кажучи, не зобов'язаний збігатися. Він навіть не зобов'язаний збігатися монотонно. Тому у обмеженому частотному діапазоні, більш того, при обмеженому часовому діапазоні також, треба шукати більш тонкі методи. І один з них – це метод Фейера. На мій погляд, дисертант з ним успішно справилася, і у бесідах з науковим керівником науковий керівник мені підказав ще один метод, який треба в подальшому розвивати, коли частотні складові не є періодичними, коли інтервал між частотами не є однаковим, а це може бути дуже-дуже часто. І у подальшій роботі, як висказався Валерій Валерійович, мабуть, прийдеться використовувати суму Дарбу, інтеграли, верхні та нижні інтеграли Дарбу, і там при розбитті усього інтервалу на підінтервали не обов'язково однакового розміру. Тільки від кількості числа цього розбиття верхня та нижня суми Дарбу сходяться одна до іншої, одна до другої, і сходяться до точного значення. І ось тут було питання, а що можна робити далі? А далі, на мій погляд, треба робити дослідження асимптотичних характеристик розкладень при неперіодичному розбитті частотних планів частотних складових. І на цьому я закінчу обговорення дисертації і прочитаю зауваження. Перше. Автор у своїй роботі слушно використав метод Фейера для підсумовування частини сум ряду Фур'є сигналів на основі ОФДФ. Однак, на нашу думку, для таких сигналів було б достатньо використати більш простий метод Діріхле, тобто інтеграл та метод Діріхле. Друге. При використанні когнітивної мережі з динамічною адаптацією параметри середовища функціонування не конкретизовані. Третє. Адаптивна функція радіодоступу, заснована на ОФДМ та УФДМ, по суті, представляє собою нелінійний функціонал параметрів масштабу мережі. Відповідно, задача пошуку оптимального рішення має надполіноміальну складність. Ця проблема в роботі обговорюється вимірково. Четверте. Параметри частотних планів, розглянуті у дисертації, доцільно суховувати асимптотичними характеристиками ефективності. Ну, цього питання я торкався перед цим, як рекомендацію на подальшу роботу. Ну і нарешті у дисертації та авторефераті зустрічаються правда у незначній кількості, описки та стилістичні погляди. Ну і висновок. За результатами розглядання дисертаційної роботи можна зробити такі висновки. Перше. Дисертаційна робота в цілому є самостійно виконаним завершеним науковим дослідженням на актуальну тему. Вона містить нове рішення задачі розробки методів підвищення ефективності використання частотного ресурсу в когнітивних радіомережах. Друге. Дисертація відповідає спеціальності 05-12-02 до комунікаційної системи та мережі. Основні наукові положення дисертації досить повно та об'єктивно викладені в авторефераті та публікації. За своїм змістом та науковим рівнем дисертаційна робота задовольняє вимогам до кандидатських дисертацій, а також
відповідним пунктом порядку присудження наукових ступенів і присвоєння вченого звання, затверджено постановою і таке інше. А і так далі. А її автор, Клобукова Людмила Петрівна, заслуговував присудження її наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-1202 телекомунікаційні системи та мережі. Вважаю, що отримані результати можуть використовуватися в проєктуванні та організації мереж з частотним розділенням каналів, а також при підготовці комітетів для відповідних галузей. Підпис печатка. Дякую за увагу. Дякуємо, Миколу Анатолійовичу. Людмила Петрівна, вам надається можливість відповісти на зауваження. Микола Анатолійовичу, дуже дякую за зауваження. У подальшій роботі ми будемо опрацьовувати ці зауваження і покращувати нашу роботу. Дякую. Інтегралом ДАРПу займетеся? Так? Я так поняв, що так. Буду працювати. Я задоволений. Дякую. Надалі слово надається другому опоненту Руденко Наталії Вікторівні. Прошу. Шановні голови, шановні члени Конституційного Вищого ради. Так як перший опонент вже детально проаналізував дисертаційну роботу, дозвольте мені, будь ласка, стисно зупинитись на аналізі дисертаційної роботи та надати недоліки і висновки до дисертації. Тема дисертаційного дослідження є актуальною, оскільки зростаючий обсяг безпроводових комунікацій вимагає ефективного використання обмежених зростальних ресурсів. Розроблені та удосконалені методи дозволяють зменшити дефіцит випускної спроможності та підвищити ефективність використання радіочастотного спектру без виділення та переформатування нових частотних діапазонів. Тому актуальність дисертаційного дослідження набуває все більшого значення в сучасних мережах зв'язку. Для високоспектральної ефективності здатність працювати в складних радіочастотних умовах є важливим фактором. У роботі було доцільно чітко встановити відмінність складних сигналів на основі ортогонального частотного мультиплексування. Не висвітлено питання, як стіснюється моніторинг радіочастотного спектру та формування частотного плану. Залежно від різних умов, стандарт дозволяє використовувати різні схеми модуляції, квадратурно-фазову та амплітудну відновлення. Однак в роботі не вказано, як здійснювати вибір тієї чи іншої схеми модуляції. У дисертаційній роботі подекуди зустрічаються стилістичні та граматичні точності. Наприклад, відсутній опис до функції LRS-311 в третьому розділі роботи. Зазначені зауваження не впливають на високу оцінку дисертаційного дослідження в цілому. Дисертаційне дослідження містить нові, наукові, обґрунтовані теоретичні та практичні результати. Характеризується єдністю змісту та логічністю викладу інформації. Свідчить про ваговий особистий внесок автора цієї роботи. Хочу зупинитися на враженні від запису дисертаційної роботи Людмили Петрівни. За темою метод радіоортогонального частотного розділення каналу конструктивних радіомереж. Стиль подання результатів дослідження, обґрунтованість і аргументація відповідей на запитання та обсяги пояснень свідчить про те, що вона повністю володіє матеріалом, вміє стисло та на високому рівні сформувати відповідь на питання, подає їх чітко і зі всією відповідальністю. Це свідчить про те, що Людмила Петровна в ході роботи на дисертацію сформувалася як науковець та дослідник галузі комунікаційних систем та мереж. В ході запису особисто в мене сформувалось дуже гарне та позитивне враження про роботу та автора роботи. Вважаю, що дисертаційна робота Клобукової Людмили Петрівни метод радіоортогонального частотного розділення каналу когнітивних радіомереж відповідає вимогам порядку присудження наукових ступенів і присвоєння вченого звання старшого наукового співробітника від 24 липня 2019 року, постанова Кабінету міністрів України номер 567, пункти 9.11.13 та відповідає спеціальності 05.12.02 телекомунікаційні системи та мережі. Автореферат повністю відповідає змісту дисертації. Автор
Кулбокова Людмила Петрівна заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-12-2 телекомунікаційні системи та мережі. Дякую за увагу. Дякую за доповідь. Людмила Петрівна, вам надається можливість відповісти на зауваження опонента. Наталія Вікторівна, дуже дякую за високу оцінку. Всі зауваження ми проробимо і у подальшій роботі. Дякую вам. Дякую, Людмила Петрівна, чи задоволена? Так, задоволена. Добре, дякуємо. Ще раз дякуємо нашим офіційним опонентам. Тепер переходимо до дискусії. Наголошую на тому, що ці доктори технічних наук за спеціальністю мають висловити свою думку з приводу дисертаційної роботи. Тож прошу розпочинати. Колеги, хто хоче виступити? Професор Мельник. Дисертаційна робота Людмили Петрівни достатньо цікава. Те, що вона актуальна, це однозначно. Однозначно. Я не можу сказати, що вона ідеально виконана, але той математичний апарат, який був застосований, ті висновки, які були зроблені, вони коректні, вичувані. І, скажімо так, є перспектива до подальших досліджень. Мені сподобалася робота, автореферат достатньо чіткий, докладно все послідовно викладено, і уявлення про роботу в мене дуже позитивне. Я буду підтримувати цю роботу, буду голосувати за присудження вам рекомендативно ступеня кандидата технічних наук. Дякую. Дякую вам. Ну, мені тут вже робота сподобалася, вона актуальна, тобто тема дисертаційна актуальна. Теоретично і практично складова представлена на другу високу поведінку. В принципі, кваліфікація відповідача не викликає сумніву. Так, ні? Все чую. Сама робота відповідає паспорту спеціальності. Я вважаю, що воно потрібно дозволю присутню року кандидата технічних наук з даної спеціальності і роботу і підтримати всі ці кошти. Дякую. Далі, Юрій Тимур. Ну, я хотів би, щоб сказати. Точки зору технічного погляду цієї роботи, це питання. Ну, але я тільки підкреслити, що особливо актуальні ці дійсно перспективи розвитку цієї роботи вже слушно нашої опонента. Тобто, дійсно, зараз стільки інформації, її треба передавати в межах обмеженого частотного ресурсу. Тому будь-які роботи в цьому напрямку, вони дуже дуже актуальні. І той крок, що зробив пошукач, він є дійсно хоч маленьким, але кроком вперед. Я думаю, що цю такі роботи треба підтримувати. Я особисто буду голосувати за і всі запитання і всі люди. Дякую. Задоволені. Я хотів би звернути увагу на актуальність цієї роботи з огляду на проблему частотно-просторового планування сучасних безпроводових телекомунікаційних систем. Так сталося, що я займався своїм науковим дослідженням проблемами синтезу та аналізу сигнально-кодових конструкцій з певними кореляційними властивостями. І хочу звернути увагу на певну теоретичну складність, достатньо високу цих задач. Тут ми маємо справу в цій дисертації з неперервними сигналами. І тут забезпечити необхідні кореляційні властивості складніші, ніж для кодових конструкцій. Тому теоретичний рівень цього дослідження оцінюю як високий. Наукова новина, яка представлена в дисертації в автореферації, пункти, вони відповідають рівню.
кандидату технічних наук за цією спеціальністю. Ну і хотів би звернути увагу на практичну окрему цієї роботи, яка тут добре проявляється на слайді 13 на графіку, який показує достатньо малий, абсолютний максимальний викид взаємнокореляційної функції при достатньо великій кількості піднесучих. А це важливе питання з огляду забезпечення завадостійкості передавання інформації в комунікаційних системах, тому що, звичайно, високий рівень взаємної кореляції – це підґрунтя для зниження завадостійкості. Тут якраз добувачка з урахуванням всіх її теоретичного внеску, зрештою, в результаті змогла забезпечити оцей малий рівень максимальних викидів взаємнокореляційної функції і забезпечити, тобто, не лише питання частотно-просторового планування, а й завадостійкості, високої завадостійкості передавання інформації та телекомунікаційних систем. Роботу в цілому підтримую. Буду голосувати за. Дякую. Дякую, Олексій Георгійович. Потім професор Макевич. Я хочу підтримати своїх колег і сказати, що робота науковою рівні, звичайно, є актуальною на сьогоднішній день. Всі задачі, які вона поставлена перед собою, розкриті. І мені найбільше сподобалося практичне значення отриманих результатів. Плані другої, третьої висновки, де написано, що істотно, значно підвищується пропускна здатність каналу і зменшується задача. Хотілося доповідь почути саме цифри, які є, але я побачила, що висновок деякі цифри наведені. Робота хороша, сподобалося, тільки зауважені люди були. Пообіцяли нам виправити в найближчому часі. Я впевнена, що так не буде, і ми ще з нею тут зустрінемось на наступному захисті. Тому я буду розповідати. Дякую. Дійсно, робота дуже цікава, мені також вона сподобалась. Саме практичним стороною такого питання. В своїй роботі Людмила Петрівна вирішила таке питання щодо створення нових сигнальних кодових конструкцій. Крома нових методів і технологій множинного доступу з частотним розподілом, а також розробка відповідних методів їх оцінки, що вважаю дуже актуальним на сьогоднішній час і найголовніше перспективним напрямком цього питання, тобто розвитку. Ще раз підкреслю, що робота актуальна, мені не сподобалося, і я буду її підтримувати і пропонуюся також вам підтримати. Дякую. Хто ще бажає висловити? Тоді я так коротко, вдягаєте час, підсумовуючи, я просто почув всіх колег, і базуючись на тому, що я побачив автори кваратів дисертаційній роботи, я хочу підкреслити, що дійсно робота є актуальною, ви всі це підкреслили. Теоретична та практична новизна цієї роботи взагалі не викликає сумнівів. Ще б хотів би відзначити високу теоретичну і практичну, знову ж таки, підготовку здобувача. Доповідь була підготовлена на високому рівні. В той стислий проміжок часу, який був відведений для доповіді, вона все це лаконічно довела, все зрозуміло. Презентація була зроблена на високому рівні. В принципі, всі результати висвітлено правильно, коректно, те ж саме відображено у висновках дисертаційної роботи. Тому я однозначно дану роботу підтримую і колег закликаю також підтримувати і голосувати за присвоєння наукового ступеня кандидата технічних наук за даною спеціальністю, яку ми сьогодні розглядаємо, Людмилі Петрівні Кубокові. І наразі ми маємо, наразі слово прикінцеве надається нашій здобувачці. Людмила Петрівна, для відповіді ходять дискусії, що ви хочете раді сказати. Дякую, шановні колеги. Дякую за ваші зауваження. Подальша робота буде дуже плідною. Це ми можемо потім викласти у наступній роботі. Всім дякую за увагу. Дякую.
Дякуємо, Людмила Петрівна. Надалі ми переходимо до вибору лічильної комісії для проведення таємного голосування. Ну, секретар відлучився, але він запропонував Мельник Юрій Віталійович, Чербина Ольга Рівна, Іконакович Юрій Філімонович. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Утримуватися немає. Наголосно, то я прошу комісію приступити до процедури таємного голосування і оголошується перерва на дане голосування. Голово, шановні члени Федерації. Дозвольте оголосити підсумки роботи лічильної комісії і виклик з протоколу засідання. Багато говорить, буду всі знають, що вона буде 14. Всі 14 проголосували. Всі 14 за. Проти вона, не дійсно вона. І висновок більше контролю. Присуджена ступень центральної. Колеги, протокол лічильної комісії має бути затверджений відкритим голосуванням. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Дякуємо, Юрій Семенович.
Так, тепер необхідно опрацювати проєкт висновків. Він був розданий всім до початку засідання. Чи є зауваження до проєкту висновків? Є пропозиція прийняти у робочому порядку. За основу. За основу. Прийняти за основу, так. Ну, я від себе скажу, що там є невеличкі від мене редакційні правки, я їх надав чинному секретарю і також підтримую вашу пропозицію. Хто за? Тож, пропоную прийняти таку ухвалу спеціалізованої вченої ради. На основі прилюдного захисту дисертації метод квазіортогонального частотного розподілу каналів когнітивних радіомереж та результатів таємного голосування за 14 голосів проти, 0 недійсних немає, присудити Клопукові Людмилі Петрівні науковий ступінь кандидата технічних наук за спеціальністю 05-12-02 телекомунікаційні системи та мережі. Матеріали по захисту дисертації Клопукової Людмили Петрівни направити у Департамент атестації кадрів України для контролю та затвердження. Чи будуть зауваження до даного? До даної пропозиції затвердити. Хто за? Зауважень немає. Тому я вітаю, давайте, Людмила Петрівна, ви у нас онлайн. Це перший раз, я хочу на це задивитися, як ми в цьому. Людмила Петрівна, я хочу Валерія Валерійовича покликати, знаєте. А, ну так, так. У нас така віртуальна пропозиція. Дуже дякую за високу оцінку. Вітаємо Людмилу Петрівну з присудженням наукового ступеня кандидата технічних наук. І бажаємо подальших успіхів.